на Соборній площі та всеукраїнська естафета пам'яті. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Тридцять людей пікетували на Соборній площі. Вимагали від міської влади, зокрема від міського голови Олександра Сінкевича, визнати провину за прогалини в контролі якості продуктів у навчальних закладах. Детальніше із сюжету. Олександр Іваненко – організатор пікету «Хто труїть наших дітей на Соборній площі» розповідає про вимоги до миколаївського міського голови Олександра Сінкевича. Найдіть винних. Найдіть винуватців. Але найголовніше, пане мер, визнайте провину. Ми вас обирали, ми вас на цій площі захищали. А тепер настав час, коли ви маєте відповісти нам і сказати вибачте. Ось це і є ціль нашого пікету, мітингу і зустрічі тут. Зі слів пікетувальника, вибачення мера та визнання провини за маргариновий скандал на міських телевізійних каналах необхідне, щоб відшкодовувати матеріальні збитки постраждалим від неякісного харчування в навчальних закладах. Він три дні говорив нам, розказував про те, що... Він три дні розповідав нам, що це все підлаштувала національна поліція, підмінила пачки маргарину. Ми всього лише чекали від нього двох слів. Містяни, вибачте. За даними поліції, на пікет зібрались 30 людей. Законність дій контролювали 6 правоохоронців. Серед виступаючих була Жанна Курченко, говорила про бездіяльність батьків. Там є система, да? Схема, по которой эта схема работает. То бишь, человека убрали, Сінкевич привел своего, поставил и все. То бишь, возглавили это дело и продолжают так же делать, как и было. Меня удивляют родители, почему у них приходят родители и не возмущаются. Неужели дети, это ну, для них ничего? Почему боятся? Чего боятся? Травят детей, потом мы ходим, бегаем по всему городу, по всей Украине, собираем деньги, там, онкологически больной ребенок, там еще что-то. Еще... Почему это происходит? Пікет тривав близько 40 хвилин. Причиною для його проведення стали обшуки в миколаївських навчальних закладах та на комунальному підприємстві з організації харчування, що розпочались 20 лютого. Фігурантам справи оголошено про підозру щодо відшкодування збитків постраждалим від неякісного харчування. В департаменті освіти повідомили, жодного отруєння в їдальнях миколаївських шкіл та садках зафіксовано не було. Катерина Балєєва, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні під час засідання виконкому міської ради мер Олександр Сінкевич сказав, жодних публічних висловлювань з його боку не буде, доки не стануть відомі результати досудового слідства. Миколаївська область прийняла від Дніпропетровської всеукраїнську естафету пам'яті «Слава визволителям України». Захід присвячений 75-й річниці визволення України від нацистів. Члени ветеранських організацій Миколаївської та Дніпропетровської областей зустрілися на кордоні своїх областей, аби вшанувати пам'ять загиблих під час визволення регіонів від окупантів під час Другої світової війни. 82-річний Альберт Чалов – представник ветеранської організації з Дніпропетровської області. 50 років служив у Збройних силах України. Розповів, як звільняли його регіон. Служіння Дніпропетровської області проходило... Звільнення Дніпропетровської області тривало з 8 вересня 1943 року до 9 березня 1944. Другий український фронт, третій і частково четвертий українські фронти безпосередньо звільняли Дніпропетровську область. Ці події відображені і в серцях ветеранів, які брали участь у цих подіях, і у всіх наступних поколіннях. Ми намагаємося нагадувати і передавати. Про традицію ветеранських організацій розповів Олексій Пилипчук, член президії Миколаївської обласної ради ветеранів. Символізує те, що передається з одної області до другої області, передається пам'ять поколінь. Тому що визволення Миколаївської області почалось з Дніпропетровської області. Ми йдемо тим шляхом, котрим березні 1944 року танковий корпус генерала Єфіма Пушкіна, героя Радянського Союзу, починав визволення Миколаївської області імені з цієї сторони, зі сходу. Після спілкування та спільних фото рушають до Казанки. 9 березня 1944 року селище звільнили від окупантів.
Ветерани, діти війни та учасники бойових дій поклали квіти до пам'ятника танку Т-34. Далі вирушив до меморіалу слави. Долучився до ходи 32-річний Віталій Поляков, ветеран антитерористичної операції. У 2015-2016 роках захищав кордони України в Авдіївці. Як ветерани ми всі солідарні один до одного, ми підтримуємо один одного, тому що це братерство, це підтримка, це повинно так бути. Якщо цього не буде, то у нас не буде сильного нашого українського суспільства, яке може діяти в різних ситуаціях. У Казанківському будинку культури для представників Миколаївської та Дніпропетровської областей влаштували концерт. На сцені ветерани Дніпропетровської області передали всеукраїнську естафету пам'яті «Слава визволителям України» Миколаївській. Дніпропетровська область передає нашій області символи, ну які в цьому разі символи. Вони нам передали штандарт Третього фронту, гільзу з землею, з монументів слави Дніпропетровської області. Ну якщо говорити про штандарти, то це символ армії, яка освобождала, ну визволяла Україну, в тому числі Дніпропетровську і Миколаївську область. Такі символи багато чого значать для воїнів, тому що вони під цими символами воювали, здобували перемогу. Таку естафету в Україні влаштовують один раз на 5 років. Гільзу та штандарт дніпропетровські ветерани отримують від донецьких. Миколаївські ж передадуть їх одеситам попередньо 2 квітня. Світлана Кльосова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. Тенісистка з Миколаєва Катерина Козлова продовжує виступати на турнірі серії «Прем'єр Мандаторі», який триває у американському «Індіан Велсі». У першому колі основної сітки українка переграла чеську тенісистку Катерину Сінякову. Матч тривав 91 хвилину. Протягом гри українка виконала 2 подачі на виліт, а також не припустилася жодної подвійної помилки. У особистій історії зустрічі з Сіняковою Козлова здобула 2 перемогу у 3 матчах. У наступному раунді 114-та ракетка світу позмагається з 34-тим номером світового рейтингу білоруською Олександрою Саснович. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.